Запоріжанка Оксана Костицька майже щодня підгодовує бездомних тварин, зокрема собак, на території навпроти заводу «Кремній полімер». Жінка каже, після того, як підприємство перестало працювати, їхня кількість зросла. Деяких тварин забрали співробітники, інших, каже Оксана, намагаються прилаштувати, але є й дикі. Серед них молодий пес Тимошка, якого нещодавно дістали з відкритого колодязя. У мене два помічника, два дідуся, ну їм около біля 70 років, чуть більше. Ми по черзі, коли я там не працюю, один день я, другі дні вони підгодовують, якось друг друга заміняємо. Багато людей вважає, що це сумасшествіє, ну я не жалкую, що я допомагаю тваринам. Оксана не лише підгодовує тварин, а ще й оплачує їхню стерилізацію. На їжу для чотирилапих жінка витрачає щомісяця від 2 до 4 тисяч гривень. На покинутій території змайстрували собачу будку. В планах зробити ще 3, каже волонтерка. В раціоні диких тварин щодня є не лише ось каша, хліб, а й бублики, буває і м'ясо, і ось вже порожня тарілка від молока. Герой сюжету – бездомний пес Тимошка, хоча й боявся підходити, але жадібно їв все, що принесла Оксана. Ще тиждень тому він жив в колодязі і відмовлявся від їжі. Впав пес в отвір ще в травні, але через те, що в колодязі є багато відкритих труб довжиною 15-20 метрів, вилізти самотужки не міг. Вмерти там йому не давали волонтери. Ось в цьому колодці бездомний пес Тимоша провів 5 місяців. Щодня волонтери приходили та на мотузці спускали йому їжу. Нині колодязь закритий, аби більше туди ніхто не впав. Колодязь 4 метри і треба було спускати багато води по 6 літрів. Ми іноді прив'язували і так допомагали друг другу якісь пристрої опускати, там, каміння ми просто скидували. А там їжу там так на мотузці, тому що коли лізеш в руках, можна впасти. Ми спустилися, думали, зараз ми його достанемо, але він під труби спрятався і більше не хотів виходити, тільки виходив, коли його годували, а потім перестав. Питались його піймати, він далі і далі по труби вбігав, і ми не мали змоги його достати. Ми придумали, щоб змайструвати сітки, клали, ловушки майстрували. Все одно нічого не получалося. Кожен день треба було спускатися, тому що треба було підливати воду, їжу, яку він не поїв, доставати, свіжу їжу класти. Много треба було матеріалу, щоб закласти труби, каміння, там, одяг. Дуже велика була підготовка до того, щоб ловушку туди помістити. Я дуже за нього хвилювалася, що він там може осліпнути, перестане ходити, що його зграє, його не прийме. Оскільки власними силами дістати Тимошку не вдалося, тож Оксана розмістила пост у Фейсбуці про подію. До місцевих служб, які могли б допомогти витягнути тваринку, не зверталася, зазначає жінка. Відгукнулися столичні рятувальники. Ті працювали декілька днів і навіть вночі, повідомив старший рятувальник команди по рятунку тварин Київ Animal Rescue Group Михайло Сторожук. За словами чоловіка, до Запоріжжя з таким завданням приїхали вперше. Я побачив пост, написав під постом коментар, що можна звернутися до нашої організації. Волонтери з Запоріжжя нам зателефонували, і до них поїхала наша група. В групі було 5 людей. Частина приладдя, яка специфічно береться з собою, це петлі для витягання собак, це те, що не можна ніде взяти. Частина приладдя бралась на місці в оренду, там брався генератор та полгарка на місці. Це була, мабуть, одна з найскладніших операцій, бо вона зайняла майже 3 дні. І там був дуже вузький короб, по якому неможливо було пересувати людині. І прийшлось вирізати з того короба труби, які по ньому лежали, щоб їх витягти і тільки після цього дістати за собаки. Ми загалом працюємо тільки по Києву та області. В інші міста виїжджаємо, якщо ситуація настільки надзвичайна, що власними силами ніхто не може з нею впоратися. Нині цей колодязь закритий. Його кришку відсунули лише для знімальної групи Суспільного, аби показати, що всередині. Оксана каже, це не перший випадок, коли собака падає ось в такій колодязі, але раніше їх вдавалося дістати самостійно. Нині на покинутій території багато отворів, які небайдужі запоріжці власними силами прикривають та підготовують бездомних тварин, для яких лісу смуга стала домівкою. Маргарита Галіч, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.